Другий міжнародний гуманітарний форум «Відродження, оновлення і розвиток людини» було вирішено провести в Артеці. Ініціатива належала Міжнародному благодійному фонду «Україна-3000», голова наглядової ради Катерина Ющенко. Кращі педагоги 8 країн світу прибули до Артеку для того, щоб зрозуміти, що ж відбувається з молоддю і за якими критеріями буде розвиватися освіта в 21 столітті. 23 квітня Артеківська школа приймала гостей. Перший майстер-клас провела компанія Intel. Пояснити роботу нових технологій допомогла гра Geocaching. Кожна команда за допомогою навігатора мала знайти капсулу, всередині якої схована пін-код – ключ до нового завдання. Шукали з азартом. Задоволені усі. Спасибо, ребят, большое. Наша задача, задача нашей компании, вам, новому поколению, объяснить, как работают новые технологии с использованием беспроводных устройств. И в дальнейшем были активными членами нашего будущего общества. Большое вам спасибо. Головною подією дня форуму стала наукова конференція «Виховання майбутнього. Цінності, цілі і технології». Світ педагогічної думки зібрався в Артеці. Президент Академії педагогічних наук України Василь Кремінь, директор Інституту філософії Академії педагогічних наук України Мирослав Попович, директор благодійних та освітніх програм корпорації Intel Мартіна Рот та багато інших. Безпека учасників конференції допомагала забезпечити чарівна Полі. Конференцію відкрила дружина президента України Катерина Ющенко. Добрий день, дорогі друзі! Я вітаю вас всіх в Артеку, в цьому відомому мальовничому куточку Криму. Десятиліттями тут виховували молодих лідерів, талановиту молодь з багатьох країн світу. А зараз тут зібралися лідери суспільної та педагогічної думки, представники держави та громадських організацій. Сьогодні я звертаюся до вас як дружина президента, який зробив і продовжує робити дуже багато для того, щоб українська система освіти відповідала найкращим європейським стандартам і стала невід'ємною частиною світового освітнього простору. Разом з найкращими побажаннями президент просив мене передати, що покладає великі надії на вас, на ваші таланти, бачення і досвід. Директор благодійних та освітніх програм корпорації Intel Мартіна Рот вручила Катерині Ющенко нагороду «Визнання лідерства». 14 промов прозвучало на пленарному засіданні. Важливість проведення форуму в Артеці у своїй промові відзначив і перший заступник міністра освіти України Борис Жебровський. Я недавно прочитав фразу одного російського ученого, яка дуже совпала з тими відчуттями, які в останнє час якось преследует меня. Он сказал, что человечество включило счетчик на самоуничтожение. Я думаю, что только слепые сегодня не видят тот духовный регресс, который практически во всех странах происходит. И говорить об образовании и воспитании будущего – это прежде всего понять, что происходит сегодня.
Я уверен, что вот подобные вещи и то, что делает фонд Катерины Михайловны, это очень необходимо. И та тема, которая есть, и те люди, которые принимают участие. Так что на этой святой артековской земле хорошего вам настроения, хороших мыслей и веры, все-таки веры в какое-то хорошее будущее для наших детей. Спасибо. Ця невелика виставка у таборі «Гірський» створена з подарунків людей, які бережуть корені своєї культури. Тут витоки духовності, а значить і можливість для людини залишитися людиною. Другий міжнародний гуманітарний форум «Відродження, оновлення і розвиток людини» продовжує свою роботу. Першого дня учасники та гості підтримали ідею народження педагогічного Давоса в Артеці. І ми віримо, що ця ідея буде реалізована. Пройде лише рік, і Артек знову зустріне кращих із кращих – тих, хто віддає свої серця та душі в майбутнє.